коли ми обмежені в спілкуванні живого, нам дуже не вистачає певних емоцій. І коли ми сидимо довго за комп'ютером, а багато з нас зараз змушені багато працювати за комп'ютером, дуже важливо відчуття перспективи, відчуття, щоб ваші очі могли перемкнутися на ряд на воді, на хмари, на небо, на тепле сонечко. Вийдіть хоча б на 3 хвилини, недалеко від дома. Вам не треба ні з ким спілкуватися, вам просто треба вийти і подихати природою. І дуже важливо, щоб очі могли переключитися вдаль. Якщо ви не можете цього зробити, визирніть вікно і хоча б 3 хвилини подивіться на небо, на хмари, на сонце. Якщо ви не можете і цього зробити, включіть YouTube, знайдіть безкінечні є відео людей, які подорожують горами, річками, лісами, полями, і просто 3 хвилини подивіться таке відео. Це вам допоможе подолати оцей от брак емоцій, які ми маємо онлайн.